Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вже п'ятниця, вже 30 вересня. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Славетній 204-й Севастопольській бригаді тактичної авіації, яка захищала аеропорт Бальбек 75 років. Про урочистості далі у випуску. Угода про співробітництво між Центром зайнятості та освітянами. Перспективи майбутньої співпраці обговорили на спільній нараді. Фотокрос «Місто читає» у Каштановому сквері. Акцію присвятили до Всесвітнього дня бібліотек, який відзначається саме сьогодні. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. У Миколаєві сьогодні урочисто відсвяткували 75-ту річницю створення 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації, яка у 2014 році захищала аеропорт Бальбек. Службовці саме цієї частини прославились на весь світ тим, що під прапором та виконуючи гімн України пішли на озброєних зелених чоловічків. Миколаїв став другою домівкою для кримських льотчиків. У квітні 2014-го Севастопольська бригада тактичної авіації була передислокована до нашого міста. Геннадій Брейко, начальник парашутного складу, про події дворічної давнини розповідає неохоче. Саме він та декілька десятків товаришів по службі не побоялися озброєних зелених чоловічків та пішли у наступ. Те, що вийшов з Криму свого часу, я зовсім не жалкую, тому що тут я вільно дихаю, тут я служу на рідній землі, там, звісно кажучи, і море, і сонце, і Крим, але все це настане час, коли все повернеться до України. Я в цьому впевнений. Сьогодні особовий склад 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації вишикувався на плацу частини, відзначають 75-ту річницю заснування. Перше почесна варта виносить на плац бойовий прапор бригади. Під час військового параду до Дня Незалежності президент України Петро Порошенко урочисто передав його кримським льотчикам. Кожен з військових, які стоять в цьому строю, він пише історію. Пише історію частини, пише історію нашої держави. Хлопці дуже мужньо себе повели на аеродромі Бальбек. Більшість військовослужбовців мають учасника бойових дій, проходять ротацію вони через піхотні частини, мужньо захищають Україну на Сході. Сьогодні перед бригадою тактичної авіації поставлені завдання – відновити навички льотного складу. Також активно ведеться підготовка молодих бійців. З 14 вересня 2014 року особовий склад військової частини заступив на нове чергування по охороні повітряного простору України. За цей період неодноразово проводився підйом літаків чергових сил на перехоплення повітряних цілей. Миколаїв – тимчасове місце дислокації 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації. До кінця року у Мінобороні мають визначитись з постійною пропискою частини. Втім, і самі льотчики, і їхні родини вже встигли полюбити це місто. Я хочу, щоб вони були єдиними. Все. І вірили в Бога, що все буде найкраще в Україні. Що ми вийшли сюди, ми любимо Україну. Наша тут земля, от все. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про події на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Попасної. По Новоолександрівці російські війська відкривали вогонь з міномету 82-го калібру та зенітної установки. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районі Мар'їнки, Талаківки, Старогнатівки, Широкіного та Павлополя, застосувавши гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, окупанти обстрілювали позиції українських захисників Павлополя, бойової машини піхоти. На Донецькому напрямку зафіксовано 11 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Новгородського. Також по Авдіївці ворог відкривав вогонь з міномету 82-го калібру, а по Верхньотерецькому вів вогонь снайпер. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, в районі станиці Луганська, що на Луганському напрямку, було виявлено один безпілотний літальний апарат. Тим часом Сполучені Штати Америки передали 3 обладнані мобільні лабораторії для Збройних сил України. Більш докладно в сюжеті наших колег з військового телебачення.
Агентство зменшення загрози Міністерства оборони США передало Міністерству оборони України 3 машини для проведення бактеріологічних досліджень в зоні АТО. Необхідність – це завжди можливість зробити відкриття. І саме цей автомобіль є гарним прикладом української винахідливості. Ми бажаємо Міністерству оборони України вдалого використання автомобіля. Головною характеристикою цих лабораторій є мобільність розгортання та швидке протягом 2 годин передавання бактеріологічних даних. В ньому є апарат для проведення полімеразної цепної реакції. Він обладнаний, цей автомобіль обладнаний також додатково електронними мікроскопами. Цей автомобіль обладнаний системою комунікації за допомогою це комп'ютер та система мережі там інтернет, який дозволяє там кодовані файли там передавати. Крім того, вони обладнані так званими термостатами, де можна там вирощувати та ідентифікувати культури. Автомобіль, крім того, обладнаний системою забезпечення безперервного живлення. 3 такі лабораторії на колесах після випробувань на полігонах будуть відправлені в зону АТО. Висловимо щиру вдячність нашим колегам за таку плідну співпрацю з Міністерством оборони України, за надання таких необхідних сьогодні, особливо в зоні АТО, лабораторій для надання медичної і санітарно-епідеміологічної допомоги. Яна Садовніченко, Володимир Стройко, Військове телебачення. І до подій місцевих. В Миколаївському обласному палаці культури вшановували літніх людей. Для них сьогодні звучали слова привітань та виступали творчі колективи. За міжнародними стандартами особою похилого віку вважається людина, яка досягла 65 років. Однією з найбільших проблем людей цього віку є самотність та потреба в сторонній допомозі. Тому для привернення уваги до людей похилого віку і започаткували такі свята. Сьогодні в обласному палаці культури відбуваються урочисті заходи, саме присвячені цим двом датам, дням, які започатковані в Україні і в цілому в світі. Сюди прибули сьогодні ветерани праці, ветерани Другої світової війни, ветерани війни в Афганістані, чорнобильці, які мають статус ветерана і мають статус людини похилого віку. Святкування цього дня вже стало традицією для миколаївців. Подібні заходи проводяться протягом останніх 5 років. Спочатку свято готували лише для хору ветеранів, та поступово почали долучатися і інші творчі колективи та обласні організації з різних районів міста та області. Цьогоріч День людини похилого віку не обмежується лише святковими урочистостями. Наразі в області започатковано пошту добра, метою якої є відвідування та поздоровлення школярами ветеранів в усіх селах та районах Миколаївської області. Цей день свідчить про те, що кожен з нас буде людиною похилого віку, але ми повинні давати шанс кожному і давати шанс кожному за 65 років жити в гідних умовах. Тому я би більше все ж таки і моє особисте переконання, що це не просто ми зібрали людей і сказали, що ми вас поважаємо, ми показуємо, що ми повинні бути завжди з ними. Також керівництво міста та області вручило ветеранам подарунки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Угоду про співробітництво на рік підписали обласні центр зайнятості та управління освіти і науки, а також департамент освіти Миколаївської міської ради. Також сьогодні презентували пілотний проект профорієнтаційної роботи зі школярами. Миколаївська служба зайнятості на партнерських засадах досить інтенсивно співпрацює з системою вищої та професійної освіти. Спеціальні заходи проводять і для школярів. Профорієнтаційною роботою на сьогодні охоплено 20 тисяч учнів. Постійно шукають нові підходи, як допомогти випускнику знайти своє місце у дорослому житті. У нас на сьогодні дуже маса таких перспективних ідей, які ми разом з вами можемо впроваджувати в дію, в життя в рамках уже підписання нашої сьогоднішньої угоди, нашого сьогоднішнього меморандуму. На важливості такої угоди наголосили освітяни. Як відомо, більшість випускників вступає до вищих навчальних закладів, а зараз фіксують нестачу саме робітничих кадрів та спеціалістів середньої ланки. І сьогодні дійсно, коли ми бачимо перевантаження ринку праці і особливо тих молодих людей, які закінчують вищі навчальні заклади, професійно-технічні навчальні заклади і не знають, куди далі піти і як влаштуватися в житті, зрозуміло, що саме на нас і є та відповідальність,
щоб створити для них всі умови, щоб вони залишалися тут, на нашій Миколаївщині. Ми вже багато років співпрацюємо з центрами зайнятості і також сподіваємось на те, що ця угода – це дійсно то, що потрібно, що допомагає нам зробити той правильний вибір, допомогти дитині зробити свій правильний вибір у виборі майбутньої професії. Миколаївський обласний центр зайнятості запропонував освітянам цікавий підхід вирішення профорієнтаційної проблеми. Наша область готує пілотний проект, учасниками якого стануть учні випускних класів кількох шкіл. Їм буде запропоновано заповнити анкету, в якій потрібно вказати свої професійні уподобання. А далі можна себе спробувати в обраній професії. 2 години, може 3 години, один день в тиждень буде проходити практику з отриманням реальної роботи від роботодавця. Дійсно, що не якоїсь там дуже важкої чи складної, але щоб дитина відчувала відповідальність. І потім вже дитина буде робити висновки, підходить ця робота, ця професія йому чи їй, чи ні. На сьогодні вже кілька роботодавців дали згоду на участь у проєкті. Чекають лише на правову оцінку юристів. А угоду урочисто підписали. Діятиме вона поки що 2 роки. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Паралімпійських чемпіонів і призерів вшановували очільники області. Зустріч відбулась у неформальній обстановці за фільжанкою кави. Для плавця Геннадія Бойка Паралімпіада в Ріо стала золотою, причому двічі. Підіймався і на п'єдестал пошани за бронзою. Ім'я Геннадія Бойка залишиться в історії Паралімпіади 2016 ще з однієї причини. Він встановив новий світовий рекорд, причому покращив свій власний результат. У мене додали, було в Лондоні 50 метрів, я плив, одна дистанція всього лише. В цьому році в Бразилії додали 100 метрів, я плив. І зробив світовий рекорд на 100-метровці. Ну, тяжело, трудились, тренувались, переживав, ну, результат налицо. Треба було повернутися з перемогою, настроїв себе і вийшло все. Для Олега Науменка паралімпійська ліцензія стала несподіванкою. Мрія потрапити на змагання такого рівня була у фехтувальника з самого початку, як узяв у руки шпагу. Проте не гадав, що станеться це так швидко. Так, це дуже несподівано було. Ну, ми готувалися з тренерами, і всі збори, всі планували. Тому що Олімпіада, у нас вже через місяць чемпіонат України, тому я, в принципі, мы так с тренером подошли в хорошей форме. Вот. Вообще сейчас такое состояние иногда бывает. Так просыпаешься и думаешь, так, чтобы это не было 13 число, когда мне нужно вставать и обратно идти в бой. Честь України на Паралімпіаді в Ріо захищали 12 миколаївців. Привезли з далекої Бразилії 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Жоден з наших спортсменів не опустився в турнірних таблицях нижче 5-го місця. Це гарний приклад для спортсменів-початківців. Главное, что вот ребята приехали счастливые, одухотворенные. И сейчас к нам пришли вот родители. Пришло очень много детей, инвалидов с родителями. Ну, я так говорю много, это образно, конечно. Хотелось бы, чтобы их было больше. То есть это подняло у ребят желание заниматься спортом. А цьогорічних переможців нагороджували і вітали очільники області. Когда на торжества говоришь какие-то слова, обычно первые слова, которые приходят в голову, это слова благодарности или слова поздравлений. Но я скажу, что сейчас первые слова, которые пришли мне в голову, это все-таки слова восхищения. Мы действительно преклоняемся перед вашим упорством, перед вашей волей к победе. Ваша перемога – это перемога нашей Украины, это перемога вашего духу, вашей терпимости. Спортсменів та тренерів нагороджували грамотами та подяками. Вони дійсно доклали величезних зусиль, аби українська паралімпійська збірна посіла 3-е місце в загальному заліку. Але і спортсмени, і тренери звертають увагу на те, в яких умовах створюється ця перемога. Підтримка влади дуже потрібна, щоб створити пристойні умови для тренування. Тоді і результат буде ще вищий. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині під час пожежі загинуло 2 людей. Рятувальники гасили полум'я 2,5 години. Подробиці цієї трагедії далі в випуску.
Вранці 30 вересня до служби спасіння зателефонував сільський голова села Нечаяне та повідомив, що на вулиці Зарічній пожежа. За вказаною адресою виїхав черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. В зв'язку з тим, що будинок знаходиться на околиці, пожежу помітили вже тоді, коли полум'я охопило його весь. Як повідомили сусіди, напередодні господар у селі приймав гостей, тому, ймовірно, в будинку є люди. В кімнаті, що стала осередком займання, рятувальники виявили тіла двох чоловіків, один з яких, напевне, був власником будинку. В ході розвідки було знайдено тіла двох осіб пенсійного віку. Пожежа ліквідована о 9 годині 27 хвилин на площі 30 метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється. Для ліквідації пожежі залучалась одна одиниця техніки та три людини особового складу. Наталя Забазнова, Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І продовж теми, з дитинства треба привчати до правил. Відтак, до Миколаївського дитячого садочка «Струмочок» із акцією «Небезпеки осені» завітали рятувальники. Аби розповісти дітлахам про небезпеки, які можуть трапитись в осінню пору року, та навчити їх правилам поведінки восени. Рятувальники в ігровій формі розповідали дітлахам про загрози, зливи, пожежі, їстівні та неїстівні гриби. Малеча слухала настанови, виконувала завдання, діти брали участь у естафетах та відповідали на запитання вікторини. На завершення співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій подарували дітям листівки із зазначенням правил безпечної поведінки та невеличкі сувеніри із символікою служби порятунку 101. Сьогодні в нашому закладі були представники рятувальної служби, які в дуже цікавій формі. Нагадали дітям про правила поведінки восени, про овочі та фрукти, про поведінку під час дощу та грози. Нагадали про їстівні і неїстівні гриби. Діти гралися, з великим задоволенням слухали. І сподіваюся, що ця зустріч була корисною для наших вихованців. І до інших тем. Фуд-квест на Соборній. Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва залучає молодь до вивчення історії міста та пам'яток архітектури у незвичний спосіб. Для цього між студентами вишів провели квест. Для участі в квесті зареєструвалося 12 команд, по 5 студентів в кожній. У нас в бібліотеці зібралася молодь із різних учебних заведень для участі в фуд-квесті «Історичний Миколаїв, вулиця Соборна». Це вже третій по счету квест, який організовує бібліотека. Правила квеста прості. Кожна з команд отримала конверт, в якому знаходилось 12 різноманітних загадок щодо історичних фактів та архітектурних пам'яток. Учасники мали відшукати ці місця, зробити командне підтверджувальне селфі та отримати від координаторів фрагмент пазлу на кожній локації, після чого повернутися на базу в бібліотеку. Такі мероприятия найбільш цікаві для молоді, тому що вони проходять весело, креативно, в такій непринужденій обстановці, їм це подобається. На заключному етапі учасники мали скласти з одержаних пазлів картину, зображення на якій має відношення до вулиці Соборної, та захистити свій маршрут, надавши в якості доказу світлини. Так, каждый студент каждого вуза больше знает о своем городе, о его достопримечательностях, а также он может рассказать о них своим друзьям, которые приехали из других городов, ну что-то им показать, рассказать тоже там, как сегодня, например, по Советской проходить и порозказувати щось, і вони будуть розказувати своїм друзям в своєму місті. Для молоді краєзнавчий вуличний квест – це не тільки нагода перевірити знання з історії рідного міста, а й активний відпочинок. Нам дуже подобалось, ми навіть виграли, ми побігали, дуже було багато емоцій, багато нового узнали. Навіть я, як міський житель, бігаю по Соборній, дуже багато для себе нового узнала. Переможців нагородили дипломами та подарунковими сертифікатами на відвідування скайпарку та ролер-центру. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова урочисто завершила сезон роботи мобільної відкритої бібліотеки, що працювала протягом літа в Каштановому сквері. Натомість до Всесвітнього дня бібліотек книгарня оголосила про перші результати фотокросу «Місто читає». Для того, щоб стати учасником акції, не треба бути професійним фотографом. У фотокросі брали участь переважно аматорські світлини. Найголовніша умова – на них мають бути зображені миколаївці, котрі читають. Ідея цієї акції була
приєднати більше людей до читання, ще раз звернути увагу на те, яка важлива книга сьогодні в нашому житті, незважаючи на те, що інтернет, а також різноманітні гаджети заповнюють наше життя, ми віримо в те, що друкована наша традиційна книга буде жити. Вік учасників фотокросу не обмежений. Серед тих, хто надіслав світлини на сайт бібліотеки, школярі, студенти, миколаївці будь-яких професій та віку. Їх поєднує одне – любов до читання. Мені кажется, що зараз все-таки діти менше читають, ну, навіть і студенти, у мене є з чим порівняти. І у мене, може бути, менше часу зараз читати. Мені захотілося, у мене тут фотографія з дитином, вони там з собакою влюблено читають вдвоєм. Вот. Ну, мені би хотілося, щоб вона більше читала, можливо, для свого навіть дитина. До слова, фотокрос триває, і будь-хто може надіслати своє фото з книгою, щоб приєднатися до акції. Її умови є на сайті бібліотеки. Якщо ви подивитесь, у нас там є таке місце, де написано «Приєднуйтесь», там може бути ваше фото. Тобто ми маємо надію, що ще до нас приєднаються. Чому? Бо ця акція буде курсувати, так би мовити, місто Миколаєвом. От вже зовсім скоро вона переїде до наших сусідів, до кінотеатру «Батьківщина». А далі роботи виставлятимуться у школах Миколаєва і вищих навчальних закладах. Зараз в експозиції 25 світлин, але протягом жовтня колекція може поповнитись іншими фотороботами. Остаточні підсумки акції підіб'ють вже у листопаді, коли бібліотека імені Олексія Гмирьова святкуватиме 135-річчя. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні весь православний світ відзначає День пам'яті святих мучениць Віри, Надії та Любові та матері їх Софії. На честь знаменної дати в селі Капустини Вітовського району в одноіменному храмі відбулась служба та помазання мирян. В сонячну погожу днину місцеві мешканці поспішають до храму на службу. Адже сьогодні велике свято – День пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії, яке в народі ще називають дівочим днем. Господу помолим серцем всі з праздником. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Та храм в Капустиному нетиповий, лише невеликий залізний вагончик, огороджений навколо парканом. Багато років у селі взагалі не було церкви. Лише силами громади та небайдужих 10 років тому вдалося добитися виділення землі під храм. Тут наш владика освятив місце в честь Віри, Надіжди, Любові, матері Софії, в їхню пам'ять поставити храм. Ну, так як храму нема, в нас стоїть хрест і вагончик. На службу до храму завітала Надія Іванова, депутат Миколаївської обласної ради, одна з тих, хто добивався створення церкви у селі. На честь свята церковнослужителі та прочани нагородили Надію Іванову подякою за старанні труди во славу Святої Церкви. Вона завжди підставить своє крепке плече помочі. Не завжди в нас все складається так, як би хотілося, але вона завжди відгукується і допомагає, чим може, тим допомагає. Їй подяка за те, що вона завжди готова допомогти. Як культура, так і духовність – це невід'ємні речі. Якщо є село і більшість цього села так православні, і вони хочуть, і вони прагнуть до того, щоб був храм, і прагнуть до духовності, то це дуже добре. Надія Валерівна зізнається, є ще одна причина її приїзду. Адже саме сьогодні пані Надія, окрім Дня Янгола, відзначає день народження. Жінка впевнена, що у всіх, хто народився 30 вересня, по життю не один, а 4 янголи-охоронці. За таке подвійне свято дякую Богу і мамі з татом. Бувають хвилини, коли ти думаєш, що все не так добре, да, якщо не сказати погано, але щось таке стається по життю, щось чудове, щось добре, щось допомагає вирішити багато-багато питань. І це здебільшого це касається, коли ти потрібен комусь і потрібна твоя допомога. Поки тут стоїть така церква, невеликий вагончик, хрест та тент. Та люди радіють і такому, і мають надію, що спільними зусиллями і з Божою поміччю побудують справжній гарний храм. Потрошечку ми рухаємося в заданому напрямі. Бачите, церква в Тернівці майже 15 років, але яка гарна. Так? Ну, і, як кажу, церкву будують усім миром. Так? І я думаю, що громада, якщо вона потрібна, і громада долучиться, і ми разом все подолаємо.
Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 30 вересня. Мені залишається побажати всім нам і вам лише віри, надії та любові. До побачення.